Нікіта Перевознюк. Хлопець розповідає, його родичі мало не стали жертвами трудового рабства. У Києві батька та старших братів примушували на будівництві працювати задарма. Тоді для родини все обійшлося добре. Зараз Нікіта – волонтер у міжнародній громадській організації «Аболіціоністи 21-го сторіччя» А21, яка займається допомогою постраждалим від торгівлі людьми. Спеціалізується на просвітницькій діяльності. На акцію «Хода за свободу» прийшов з друзями. Для студентів та для школярів. Ми розповідаємо про те, як навіть у їх віці вони можуть столкнутися з цією проблемою. Наприклад, це працевлаштування кудись, підроботки, чи може це може трапитися якісь проблеми у їх родинах. Тому що молоде покоління, воно тягнеться до цієї інформації, вона дуже, як це сказати, освічена. І є навіть така проблема, як, наприклад, сексуальне рабство, яке дуже поширене через Інстаграм, через соцсеті, то ми розповідаємо ще про небезпеку з цієї хвилі. Дуже часто шахраї, вони використовують навіть дуже гарні фейкові сторінки, де ніби реальна людина пише, але це шахрайство, і вони витягують з людей інформацію, щоб шантажувати в майбутньому або навіть якісь фінансові махінації. Найбільше люди страждають від трудового та сексуального рабства, говорить Зоя Дмитрієва, начальниця відділу з питань сімейної політики Департаменту соціального захисту населення Миколаївської ОДА. Ще є втягнення в злочинну діяльність та примусове вилучення органів. На Миколаївщині 51 людина має статус постраждалих від торгівлі людьми. 18% людей, які потрапили в рабство, вони потрапили на територію України. Але найбільше в нас серед лідерів країн, де громадяни України потрапляють в ситуацію торгівлі людьми, це Польща, а на другому місці Російська Федерація. 74% чоловіки, які потрапили в цю ситуацію. Разом з тим, нас взагалі будь-хто може попасти, навіть ми з вами. Акцію «Хода за свободу» організували Департамент соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації та волонтери міжнародної організації А21. Стартувала хода від вулиці Соборна. Близько 80 людей йшли в чорному одязі під чорними парасольками, аби підтримати людей, які зараз перебувають в рабстві. Захід тривав 30 хвилин. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.